Тверда м'яка Яка різниця? Наприклад, хижа, хижа, ви, дим. Чи можемо обійтися без звука Нет. Наприклад, бив, нині, нині. Чи можеш поміняти звук на звук Нет. Наприклад, бити, бити. Де мені бити? Де мені бити? Мило, мило. Треба мило, треба мило. Бив. Няня бив у хижі діда. Няня бив у хижі діда.